та на інше. Ще не чемпіон WBC у цій вазі на ваших очах. Нурдін Умбалі. Справжній розпач у куті японця. Ladies and gentlemen, having gone the distance, we go to the scorecards. Here are your score totals. Treasure ringside, Alejandro Lochin scores it 121-07. David Sutherland has it 117-110. And June Baylim scores the bout 115-112 for your winner by unanimous decision. And still the WBC! Вітаємо ми француза, вітаємо Нурдіна Умбалі, захищає звання чемпіона світу у другій легкій вазі. Ну і що курці побажати Такумі Інове? Ні в якому разі не варто впадати у розпач. Для багатьох боксерів важко гуту.